Чи буде свобода в опозиції до нового голови області? Доброго вечора, шановне товариство. Насправді я от сижу, слухаю, як тут практично 40 хвилин один одному дякують, захоплюються роботою один одного, розказують, як все прекрасно і чудово. Говорять про те, що, по суті, проблем як таких нема. Знаєте, я так на секунду себе зловив на думці, а можливо ми не в Україні зараз? Можливо, я не в Львівській області? Можливо, я десь в Сполучених Штатах Америки, де такі дифірамби один одному співають і говорять, як все прекрасно. Знаєте, насправді так солодко, що аж млаво. Стосовно опозиції, ви бачите ситуацію, яка зараз відбувається з першими кроками пана Зеленського. Багато цих кроків є відверто, на мою думку, не проукраїнські. Вони є в кращому випадку двоякі, щоб сподобатись і тим іншим. Я пригадую собі часи, коли Янукович присилав сюди своїх ставленників в Львівську область. І першим ділом, що робили ці ставленники, вони говорили: слухайте, Янукович – це там в Києві. Ми тут свої, ми тут хороші, ви нас в політику, правда, не пхайте. Ми за Януковича відповідати не будемо. Ми є професіонали, і все буде прекрасно. Одного такого професіонала ми спільно з майданівцями попросили під час Майдану. Тому я би насправді зі всією повагою до пана Маркіяна хотів так само зауважити, що ви є представником партії Зеленського. Я розумію, що всі не люблять політику і всі не люблять політиків. Але якби не політичний процес, тобто якби не вибори, якби не політик Зеленський, ви би не мали змоги обійняти свою посаду. Так само я хочу зауважити, що ми були в опозиції до чинного президента Петра Порошенка. І безперечно, ми залишаємося в опозиції до пана Зеленського. Тому перепрошую, але ми будемо ставити вам критичні питання. Дякувати вам не будемо, тому що дякувати мають люди владі, а не один одному і перетворювати це все на якісь зібрання Компартії зразка 78-го року. Дякую. Тетяна, вам Віктор, ось є можливість відповісти. Так, відчуваєте ви себе людиною в області політики чи суто господарником? Як будете співпрацювати уже з однією фракцією, яка піде до вас у перепрошую, піде до вас в опозицію? Я хочу коротко прокоментувати. Ви знаєте, ми не дякуємо один одному. І ми дякуємо Львівщині, ми дякуємо командам, які працювали кожного дня, справді робили діло, а не говорили просто. Так? Порівняння Януковича і Зеленського, як на мене, це порівняння там кислого і квадратного. Та? Це не є особи, яких можна між собою порівнювати. Умови, за яких вони приходили, їхній бекграунд, хто ці люди, хто за них голосував, які регіони. На мою думку, таке співставлення є однозначно неправильним. Я додам наступне, що чітке є розуміння президента Зеленського у всіх державотворчих і у всіх позиціях проукраїнських. Я не бачу ніякої позиції президента України, щодо яка би не співпадала з моїми, наприклад, внутрішніми переконаннями. Я не бачу якихось кроків, які би, скажімо, розчаровували більшість населення. Більшість населення України показало свою думку щодо існуючого естеблішменту. І ви кажете, що не все так добре, а ви знаєте, а згадайте, як було 20 років тому. В якій країні ми жили? Яка була корупція? Так? А давайте подивимося, яке є життя на сьогоднішній день. Якщо можна, я відреагую. А яке відношення ми тут всі з вами маємо до того, в тому числі ви чи інші представники влади, що стало краще жити? Головним інвестором в Україні, станом на зараз, закордонним, є заробітчани. Головним платником податків є оці люди. І я от дивлюся, як зараз політики намагаються приписати себе до якихось покращень, там, починаючи від дороги, закінчуючи дитячим садком. Я їм всім хочу нагадати, що вони це все зробили виключно за наші з вами кошти. І тому, коли ви говорите про якісь
покращення, які відбулися, то я переконаний, що вони відбулися не завдяки, а всупереч позиції чиновників і влади. Дякую. Ви знаєте, не всі покращення в державі відбуваються завдяки політикам. Прошу. Не всі покращення в державі відбуваються завдяки політикам. Я сьогодні пожартував на зустрічі з громадськістю. Хтось каже, давайте зробимо міністерство IT. На що IT каже, знаєте, якщо би було міністерство IT, IT в Україні би не було. Тому давайте не приписувати будь-які досягнення економіки, ще чогось. Так от я вас і закликаю до цього, не приписуйте. Бо думаю, що це всупереч, а не завдяки.